для активізації обох півкуль головного мозку. Отак. Друга вправа. Давайте. Оп. О, получилось. Давай ще раз. Оп. Одна вправа. Одна кулачок, друга є. То потім міняємо. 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 Молодець. Тепер так робимо. Хоп. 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 Ні, ти вместе дві робиш. А треба одну. Давай, учиться. Одна долонька. Міняємо. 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 Тепер. Оп. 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 Давай. Ставимо кулачки. Один пальчик вгору, другий вниз. Вгору. Вниз. Давай сам. Оп. Оп. Подожди. Хопа. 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 Робіть з нами нейровправи, і у вас буде завжди розвинутий мозок.